пристрій розпаковуємо, вмикаємо акумулятор, приєднуємо за допомогою оцього роз'єму. Ми маємо такий от роз'єм для приєднання фотоелектричної батареї, приєднуємо його, її виставляємо під оптимальним кутом до сонця і все, і прилад нас вже працює. Один із розробників зарядної станції, Андрій Яворський, показує, як вона працює. Каже, щоб підготувати станцію до роботи, потрібно менше хвилини. Ідея створити такий зарядний пристрій виникла на початку війни. Тоді, розповідає співавтор винаходу, проектор вишу Максим Карпаш, до них звернулися представники однієї з газотранспортних компаній України та попросили розробити альтернативний вид живлення на випадок, якщо перепиниться мережеве. Згодом із запитом щодо зарядних станцій до науковців звернулися військові. І ми почали робити такі станції, прості зарядні, там для того, щоб мобільний телефон можна було зарядити, там якийсь планшет і тому подібне. Ось потім перейшли, зробили станцію з уже з акумулятором, тобто, що можна і не тільки коли не в денний час так можна використовувати. Ось, і а потім був запит уже на те, що може живитися в 220 вольт. Кому треба мережеве живлення, і відповідно ми перейшли до цього. Мобільну станцію, яку розробили для військових, винахідники назвали максимальною, адже вона забезпечує усі потреби на передовій у плані живлення. Тестували її на пристрої Starlink, який споживає багато енергії. Коли ми говоримо про передову, про умови передової, є комплекс проблем, які не дозволяють забезпечити це мережеве живлення. Перш за все, це якщо ми використовуємо генератори, перша проблема – це є паливо, друга проблема – це є шум, вага і, відповідно, ті ефекти, які виникають при демаскуванні генератора. Крім того, під нього треба відривати окремий окоп. І це величезні проблеми. Під час обстрілу, звичайно, ніхто не буде думати те, щоб рятувати генератор, оскільки він важкий, треба рятуватись самому. Розробляли пристрій спочатку за благодійні гроші, каже Андрій Яворський. Згодом науковці виграли закордонний грант. За гроші цього проєкту зможуть виготовляти такі станції тільки для потреб населення у зоні бойових дій. Зарядну станцію, каже науковець, розробили з тих деталей, які можна придбати в магазинах електроніки. Єдину деталь, яку важко дістати, це фотоелектричну панель. Ми не можемо похвалити таким функціоналом, як станція заводського виготовлення, але врахуємо, один осколок чи куля, яка попадає в цю станцію, виводить її з ладу. Нашу станцію можна відремонтувати за допомогою мультитулу. Легко всі вузли замінюються. Далі це те, що ми використовуємо дуже хороший міцний кейс, який дозволяє на ньому сидіти, стояти, без проблем перевозити будь-яким транспортом. І, відповідно, наша станція передається вже зразу в повній комплектації. Це є фотоелектрична панель, і сам базовий блок. Перевагою станції є те, що одночасно, крім живлення пристрою Starlink, з її допомогою можна заряджати 6 телефонів чи павербанків та декілька радіостанцій. Собівартість такого пристрою – до 17 тисяч гривень. Науковці вже розробили 6 таких станцій. 5 із них передали для потреб військових. Планують винахідники й виготовляти пристрої з меншою потужністю та вагою, аби їх можна було легше переносити. Галина Марійчин, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.